запросили в гості. А хто запросив, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Що за дивна непосида на стежину шишки кида? З гілки скік та скік на гілку. Здогадались? Вірно! Білка! Які слова вам допомогли відгадати загадку? Так, непосида, скаче з гілки на гілку. Ну що ж, ходімо в гості до білочки. Білочка, мілочка, фартушок в горошок. В неї є горішки, шишок повний кошик. Для вас гостинці чемно готувала. В кошик подарунки вам вона складала. Дякуємо, білочко, за подарунок, за чудові шишки і горішки. Діти, давайте розглянемо горішок. Який горішок? Який на дотик? Який за формою? Так, він твердий, круглий, шорсткий. А ще він дуже корисний. Недарма білочки люблять їх їсти, тому вони такі спритні і енергійні. Ви теж, дітки, їжте горішки і будете рости здорові і міцні. А тепер розглянемо шишку. Яка вона? Вірно, колюча, шорстка, овальна. А ви знаєте, що з горішками і шишками можна ще й гратися? З ними є чудові ігри і вправи, які роблять ваші руки і пальчики міцними, швидкими, вправними і тренованими. Давайте разом виконаємо ці вправи та потренуємо наші руки і пальчики. Візьміть горішок і пограємо з ним в хованки. Сховайте його спочатку в один кулачок, а потім в інший. Ось так. Спробуйте ще раз. Сподіваюся, вам сподобалася гра «Хованки». Для наступної гри притисніть руку до поверхні столу. Пальці разом. Покладіть горішок на кінчики пальців. Накрийте його іншою долонею. Ось так. І будемо котити горішок від пальчиків до зап'ястя і назад. Ось таким чином. Спробували? У вас вийшло чудово! А тепер пограємо в гру «Гніздечко». Складіть свої пальчики ось таким чином. І покладіть горішок в своє гніздечко. Ось так. Зробіть гніздечко іншою рукою. Перекладіть горішок з одного гніздечка в інше. Ось так. Вам вдалося? Молодці! Ви знаєте, що шишки – кращі природні масажери. Масаж має цілющу, оздоровчу і заспокійливу дію. Давайте помасажуємо наші ручки. Для цього візьміть шишку, покладіть її між долонями ось так. Шишка швидко пробігає, ручки наші розминає. Вправна шишечка моя, здоровішим буду я. Ось так за допомогою шишки можна масажувати свої ручки. Якщо ви відчули у ваших долоньках тепло, то ви виконали масажні рухи правильно. Пограємо в гру, яка покращить вашу пам'ять, увагу і мислення. Візьміть шишку і горішок. Покладіть їх на стіл і виконайте такі рухи. Шишку прокочуйте вперед-назад, вперед-назад, а горішок по колу. Цю вправу потрібно виконати одночасно двома руками. Ось так. А зараз спробуйте ви. Поміняйте місцями шишку з горішком.
і виконайте вправу ще раз. Сподіваюсь, у вас вийшло. Сподобалися вам ігри? Для таких ігор ви можете використати і інші природні матеріали – жолоді, каштани. Якщо ви будете грати в такі ігри, то ваші руки і пальчики дуже швидко стануть треновані, рухливі. Ви зможете виконувати будь-які завдання з легкістю. Ми з Білочкою Мілочкою бажаємо вам успіхів! До побачення!